На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у новинах ви побачите. Коломиянам вручили відзнаки міського голови. Коломийське лісове господарство пропонує дрова на продаж. Причина мого візиту в лісгосп – це виписати дров. На Прикарпатті презентували книгу про націоналізмознавство. Націоналізм став дуже популярний, затребуваний. Коломиянам вручили відзнаки міського голови. Урочистості відбулися з нагоди 105-ї річниці Західноукраїнської Народної Республіки, Дня працівників культури та Дня соціальних працівників. Захід відвідала наша знімальна група. 8 нагрудних знаків і близько 15 подяк і грамот міського голови з нагоди 105-ї річниці ЗУНР отримали представники духовенства, краєзнавці, працівники соціальної сфери та народні майстри. Зокрема, за відданість громаді, вагомий внесок у розвиток культури, жертовність, відданість, обраній справі та з нагоди відкриття пам'ятника Василю Стефаникові, медалі отримали правлячий архієрей Коломийської єпархії УГКЦ Василій Івасюк, а також єпископ Коломийський і Косівський, керуючий Коломийською єпархією ПЦУ Юліан Гатала. Дякую нашим владикам за постійну молитву і за допомогу. Такі ж нагрудні знаки отримали письменник Микола Андрусяк і краєзнавець Іван Монолатії. Знаком пошани нагородили директора Коломийського педагогічного фахового коледжу Валерія Ковтуна. Всіх уважує, про всіх пише, друкує, все тому вирішили відзначити його старання. За сумлінну працю, високий професіоналізм і з нагоди Дня працівника соціальної сфери нагородили 8 фахівців. Зокрема, нагрудний знак за відданість громаді, за зразкове виконання службових обов'язків. Жертовність і відданість обраній справі отримала головна спеціалістка відділу у справах ветеранів та осіб з інвалідністю управління соціальної політики Галина Слободянюк. За сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток культури громади та з нагоди Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва нагороди отримали 8 мешканців Коломийщини. Зокрема, за багаторічну творчу працю, вагомий внесок у збереження, відтворення високохудожніх творів хореографічного мистецтва нагрудний знак отримала Дар'я Демків. Після урочистостей присутні долучилися до покладання квітів біля стели загиблим героям України, пам'ятників Тарасові Шевченку та борцям за незалежну Україну. Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, події НТК. Рятувальники вночі розшукали туристів у районі гори Говерла. Мандрівники втратили орієнтир через ускладнення погодних умов, а саме дощу з мокрим снігом та вітром. Зв'язок із заблукалими частково підтримувався. Невдовзі гірські рятувальники розшукали туристів та провели до підніжжя. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються з проханням дотримуватися правил безпеки під час відпочинку у горах та утриматись від туристичних походів під час погіршення погодних умов. Щомісячні грошові виплати передбачені особам та їх родинам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною і брали участь у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. До прикладу, за звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка» виплата призначається у розмірі 3 мінімальних заробітних плат щомісяця, а це 20 100 гривень. Більше розкаже заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в області Роман Берчак. Особам, які нагороджені орденом заможності 3 ступенів, у розмірі мінімальної однієї заробітної плати 6700. Нагородження орденом княгині Олі 3 ступенів, у розмірі теж мінімальної зарплати 6700. Хочу наголосити, що ці грошові винагороди призначаються незалежно від того, чи особа є пенсіонером, чи вона не є пенсіонером, чи вона працює, чи не працює. Сам факт нагородження автоматично дає право особі на призначення такої грошової допомоги. Членам сімей загиблих громадян з числа зазначених цих осіб призначається грошова допомога у розмірі заробітної плати однієї на 1 січня цього року, тобто 6700. За призначенням такої допомоги звертатися необхідно у сервісний центр будь-який Пенсійного фонду України, маючи при собі підтверджуючи документи про нагородження і відповідні документи, які ідентифікують особу, тобто паспорт і ідентифікаційний код.
Більше ніяких документів практично не потрібно, тому що сам факт нагороди дає право на призначення такої грошової винагороди. Коломийське лісове господарство пропонує дрова на продаж. Філія державного підприємства «Ліси України» має в асортименті дров'яну, деревину, твердих, м'яких і хвойних порід. Ціна за один кубічний метр – 761 гривня 43 копійки. Де та як можна придбати дрова, розкажуть наші журналісти. Мар'яна Федус – жителька села Марківка. Каже, вперше звертається у лісгосп, аби замовити дрова. До того це робили чоловік або тато. Вдома у Мар'яни твердопаливний котел, тож з початком опалювального сезону потреба у дровах стала дуже актуальною. Причина мого візиту в лісгосп – це виписати дров твердої породи для потреб в домашньому господарстві, тобто на опалення та інші потреби. Все дуже легко, потрібно тільки заповнити заяву зі своїми даними. Написати заяву на отримання лісопродукції можна у Коломийському лісовому господарстві. Так само це можна зробити ще у трьох лісництвах – Заболотівському, Отинійському і Чернелицькому. Про детальний алгоритм дій розповідає провідна інженерка зі збуту Коломийського лісгоспу Світлана Шістка. Їм потрібно мати паспорт і код ідентифікаційний. Вони приходять, заповнюють, у нас є заразочок замовлення, і по замовленню йдуть, візують його керівника і у нас виписують. Коли виписали, йдуть банк оплачують, після того звертаються в лісництво і там стають на чергу, реєструються і відповідного дня їм там вже кажуть, якого дня є, приходити і забирати дрова. Забрати свої дрова можна на нижньому складі філії Коломийського лісового господарства, що у Матеївцях. Саме тут відбувається заготовка дров'яної деревини твердих, м'яких і хвойних порід, зазначає технологічний директор складу Микола Скільський. За даним верстатом працює 3 особи. Цей матеріал подається на ленту дровокола. Лента дровокола подає деревину безпосередньо в секцію, де відбувається порізка і колка матеріалу. І потім, відповідно, по ленті люди відбирають і розкладають розколену деревину в контейнери. Вартість кубічного метра дров – 761 гривня 43 копійки. На рік один громадянин України може придбати не більше 15 кубів. Від моменту написання заяви до отримання дров'яної деревини може пройти до місяця часу. Все в порядку черги. До слова, для зручності клієнтів оформити замовлення можна і онлайн. В офіційному інтернет-магазині «Дрова є». Для цього потрібно зайти на ресурс drova.gov.ua та авторизуватися через електронний підпис або банк. Далі потрібно вибрати тип дров та інші параметри, а також вказати свою домашню адресу. Після цього система сама запропонує найближчих до вас постачальників дров'яної деревини. Важливо, лісгосп не доставляє дрова власним транспортом, тож про це ви маєте подбати заздалегідь. На Прикарпатті презентували книгу про націоналізмознавство. Це збірник, до якого увійшли найкращі публікації в науковій періодиці за останні 2 роки про український націоналізм. Видання, кажуть представники редколегії, буде цікаве студентам, дослідникам та тим, які вивчають ідеологію та український націоналізм. Редактор книги «Націоналізмознавство» каже, ця тема мало досліджена і потребує ґрунтовного вивчення. Олександр Сич переконаний, цього терміну немає в українській науці, але він має стати не просто терміном, а окремою системою знань. Раніше вони не толерувалися взагалі на ті політичні режими, які існували в державі. Тепер, ніби після 24 лютого, націоналізм став дуже популярний, затребуваний. Дуже багато сьогодні є меседжів про націоналізм, про УНУ, про УПА, про Бандеру на телебаченні. Але насправді поки що інерційно дослідження на достатньо низькому рівні. Ще сяк-так з історії українського націоналізму і майже зовсім нічого немає в галузі сучасного аналізу – політологічного чи філософського. Під час презентації збірника відбулося нагородження переможців першого всеукраїнського конкурсу наукових робіт імені Степана Ленкавського «Сучасний український націоналізм», який організовував Інститут наукових студій націоналізму. На конкурс бажаючі могли подати як статті, так і монографії. Відтак, третє місце виборола стаття «Концепція Тримор'я та національні інтереси України». Друге місце отримала стаття харків'янина Іллі Ільїна «Тексти Степана Бандери через призму сучасної світової філософської думки про націоналізм. Корпусний підхід». Я не сказав би, що робота, скажімо, на мою думку,
аж дуже хороша, якісна, але сам факт, що це питання порушується, аналіз українського націоналізму в контексті світового феномену націоналізму, аналіз творчості Бандери в контексті філософської думки сучасних відомих філософів світу, ну це дуже класна річ. Переможцем стала стаття Валерія Островського «Візія Голодомору в документах і матеріалах Українського національного фронту». Український національний фронт найповніше відобразив Голодомор як геноцид українського народу. І ті геноцидні практики, які використовує Москальська імперія і використовувала супроти українців. А вони дуже детально визначили передумови, причини, механізми, технології, результати і наслідки. І фактично їхні оцінки, які були впродовж першої половини 1960-х років, вони абсолютно суголосні з тими оцінками, які зараз дають Голодомору українські науковці і, в принципі, міжнародна спільнота. Усі три статті переможниці увійшли до збірки книги націоналізмознавство. Окрім сертифікатів, автори отримали і грошові премії. Валерій Островський каже, ці кошти стануть внеском для збору на безпілотник для одного з підрозділів, який зараз на передовій. В Україні внесли зміни до правил дорожнього руху. Термін «учбовий транспортний засіб» буде замінено на «навчальний транспортний засіб». Відповідно, літера «У» чорного кольору буде замінена на літеру «Н» такого ж кольору. Зміни набудуть чинності через 6 місяців із дня офіційного оприлюднення. Учнівська ліга. В Коломиї відбулися спортивні змагання між дітьми-вихованцями тих шкіл, де впроваджено проєкт «Школа Juniors». Визначали кращих у кількох видах спорту. Juniors – некомерційна громадська організація, яка популяризує фізичну активність серед дітей шкільного віку, змінює їхнє ставлення до уроків фізичного виховання, допомагає знайти свої види спорту, які б стали щоденною корисною звичкою для покращення фізичного і ментального здоров'я. Засновники цієї організації – громадські активісти, телеведучий Олександр Педан та телепродюсерка Марія Палівчук. Рух Juniors започаткував чимало програм, серед них «Школа Juniors» та Учнівські ліги Juniors Games. Саме змагання учнівської ліги відбуваються у Коломиї, розповідає Мар'яна Бойчук, вчителька фізичної культури Коломийського ліцею імені Михайла Грушевського, координаторка проєктів Juniors у Коломийській громаді. Згідно програми, кожної чверті по нових модулях проходять учнівські ліги. І дуже приємно, тому що це перша ліга, яка відбудеться взагалі в Україні. По проєкту ми перші поралися з усією підготовкою, з усіма документами. І сьогодні проводить не просто змагання, а таке незабутнє свято. Учнівській лізі передують ліга дружніх між учнями різних класів одного навчального закладу. Далі – змагання міжшкільні, ліга сміливих. І третя ліга – учнівська, між закладами громади або ж району, пояснює Мар'яна Бойчук. Ці змагання мають право тільки брати участь команди, які мають засновану школу Juniors. На даному етапі це є Коломийський ліцей номер 9, це є Коломийський ліцей імені Михайла Грушевського і Отенійський ліцей Отенійської селищної ради. Саме представники цих навчальних закладів і змагаються у трьох видах спорту – футболі, легкій атлетиці та бадмінтоні. На найкращі уроки, що є в школі, це фізкультура. Фізкультура – це мій улюблений урок. А такі змагання, де ще й можна отримати якісь преси, дуже класно. Дуже подобається їздити, грати. Змагання для нас є дуже велика відповідальність. Ми хочемо тут виграти хоч би якесь перше місце. Переможці третього етапу поїдуть на обласні змагання. Там визначатимуть кращих, які представлятимуть Прикарпаття на всеукраїнській лізі перемоги. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ntktv.ua. До побачення.